Куди це я прийшла? Догадайтеся. А от куди? Заходьте. Доброго вечора. Усім доброго вечора. Так, дівчата, я до вас в собачій одежі. Собачі? Да, бо я гуляла з Кеті, оце прямо завела її додому, а сама отак в собачій одежі. А в їх тут дзеркало зразу, щоб мене було видно, що я в собачій одежі. Отак. Думаєте, чого я до їх прийшла? Відгадайте. Бо вони ж вчора таки зробили перчики. Да, і сказали, що дуже смачні. Да, і зараз мене будуть пригощати перчиками. Перці взагалі такі зачотні. Зачотні, так? Да? Угу. Ну от бачите, все, що потрібно, це зробити класний фарш. Так, да, і ти нам не розказала, як ти його зробила. Та як це я вам не розказала? Як ти розрахувала кількість перців під кількість фаршу? Набита рука. І очі. Капець просто. Да, набиті руки вже на це. Точно знаю, скільки потрібно. У нас залишилось два зайвих. Ну як, залишилось, тому що вони були трошки там підгнивші. Один був підгнивший, да. І ще один, коли я мила, там знайшовся. А, і ми напихували плотно, прям так, сильно. Ага. Ну, типу, можна було, якщо... Ну, якраз було б... Так, да, було б тютілька в тютільку. А так, як ми бачили, що оце... Вже закінчується перці фарш, є ми туди його. А там тютілька в тютельку. Я так, просто... так. Це скільки там фаршу? Кіло чи грам 600? Ну, я брала... Так, фаршу менше, там вже рис. Ні, менше, там ще рис. Я ж на два рази розділила, я брала по пів кілограма гаряжого і пів кілограма курячого. Змішала, потім два стакани рису туди зварила, але туди пішло менше, ніж два стакани. Ну, я так на, як роблю, то дивлюся, щоб там, ну, у мене ж є Кеті, ми ж теж риси ще можемо доїсти. От. А потім я розділила його на дві порції. Ото зробила спочатку одну порцію, а той заморозила. Це у мене вже був готовий, заморожений. Так, ну, треба. Ми з тобою оце ще зробили разом з фаршем. Ну, я не знаю, що в тому. Я ж кажу, весь лайфхак у мене то, що я цибульку зажарюю у фарш. Угу. І в голубці, я однаковий фарш роблю. Угу. І в голубці, і в перчики однаково запіджарюю лучок. Все. І ще туди можна на мілесеньку тюрочку потерти трошки морковочки. Він тоді більш солодкий такий. От бачиш? Все. А ще оце? Ні, а тут не було. Походу, а тут не було морковочки. А, я ж забула сказати, що я сирники, в сирники додаю манну крупу. Ага. І тоді вони отакі. Ага. А ми ну, з нашою. Ну так, да, якось так. Я, бачите, ось що вона тримає в руках, в мене вже слина з рота. Ну це ж треба на зелень. У мене ні на що немає такого слюновідділення, як на зелень. Бачу зелень, слюна тече. Шикарно. От прям уже проглотила, тому що балакати не можу. Так, чим займається Маша? А, тобі я принесла ось ось. Мій контейнер. Твій контейнер. Віка мені приносила тут этот... паштетик ти мені приносила. Оце ми тільки доїли. А ми теж сьогодні тільки доїли. Да. А ця Зірочка, що робить отут? Загружаю вноха. Ага. Ну все, дівочки, працюємо і чекаємо на вечерю. Да. Так, тут накривається на стіл. Сьогодні Куся накриває, накриває. Так, що у нас тут таке салатик. Так, отам перчики у нас, так. Давайте у вас жидкості багатенько. Кого? Жидкості. Так там було більше перців. А, ну так. Да. Так, а це що таке? Там м'ясо, м'ясо і фасоля. Так, а що ще? Фасоля. Так, квасоля, так? Да? Квасоля. Квасоля. Так, тут імбірчик можна поближче до мене поставити. А це піца. Піцу зробив хто? Мама Артема. Мама Артема. Маша не полінкувалася. Я вже її мала привезти додому Артему, але вона так смачно пахне, що ми її тут продегустуємо. Да, вирішили з'їсти да. Тут. Так,
не з'їсти, а... Додому, Артему, а куди додому, Артему? Це чуть-чуть, це тільки... Артему, додому в Київ везти? Ну, так. Та, да. Там цілий моток. З'їмо зараз. Це її багато, це... А, багато, так? Да? Шоста частина від того, що там. З'їмо зараз, каже. Понятно. Там цілий контейнер. Ага. Артему на тиждень. Да. Понятно. Ну, мама як мама. Да. Так, ну що, сідаємо. То це просто щось робить в цьому домі. Все треба зробити по феншую. Маша, просто вкусим. Я кажу, може поріжемо? Ні, просто вкусим. Я такого навіть ніколи не бачила. Як це? Оце... Моті. Моті. Зараз спробуємо моті. Холодне. Угу. Холодне? Ну да, так, воно ж було заморожене. Так, ну давай. І знову здрастя. Так, ну як бачите, перчики ми спробували. Я думаю, що вже в дівчат було відео десь на каналі, бо це було позавчора. А я тут сижу з закутаною спиною. Я таке собі зробила, ну сама ж винна. Отож, прибирала у ті гравликів. Контейнер на 50 літрів. Я його вирішила помити. Ой, помила в банні. Ну, понятно, що не 50 літрів. Ну, літрів 10 там поласкала я його. Потім отак взяла і вилила. Ну, отак як перехилила, вилила. Я почула, що потягнула спину. Але ж, ну, це так. Ну, ой, щось там. Ой, до вечора цей ой, вже лягати спати, ой. Боже, не зігнутись, не розігнутись, розтерла себе отим троксевазином, чи як він там називається, в общем, що знайшла, тим і розтерла. Вчора зранку прокинулась, спина болить, пішла з Кеті гулять, боже, не можу нахнутися, щоб той м'ячик взяти, щоб кинути, в общем. Ввечері тренування, пішла на тренування, кажу, дівчата, якщо я нічого не зможу робити, то буду показувати. Але ж, ну, болить і болить. Нормально, я провела тренування, все нормально. Прийшла додому, навіть нічого. Ну, так, побалює, ну, не так, щоб прям дуже. Думаю, та я ще на ніч розітрусь, і все буде нормально. А потім почалася епопея. Другу не скажеш. Коротше, позвонила мені подружка Тетяна. Вона приїхала тільки з Італії. І, ну, було про що побалакати. Це вже було десь 10:30 вечора. А я поставила телефон на штатів, щоб було зручно балакати. Взяла, нарізала хурму, велику таку хурму, класно нарізала, на тарілочки поставила. Ну і сижу там, кусочок хурму з'їла, з Тетяною розмовляю. І розумію, що розмова надовго. Кажу, підожди, я збігаю бігом в туалет. Ну і побігла. Думаю, бо довго ж будемо балакати. В общем, прихожу, тарілочка пуста. Кеті злопала. Просто злопала цю всю хурму. Я уявити собі не могла, що вона буде її їсти. Ну, стол не піднятий був, стіл, а опущений. Вона встала там, рівнесенько собі все з'їла. Ой, ну, ладно, з'їла, з'їла. Думаю, ну, хурма, вітаміни. Ладно, поріжу собі другу. Ну, в общем, ми з Тетяною до півдругого ляси точили. Потім вона пішла собі спати. Я її наругала, вона пішла спати. Боже, вночі чую, бігає. Бігає, туди побігла, туди побігла. Лінолеум стукаю, ці копита, другого слова не можна сказати. Думаю, що вона там бігає? Дивлюсь, беру, дивлюсь на телефоні. Боже, 4:30 ранку. Думаю, що вона носиться? І в цей час, як я тільки подумала, вона забігає, заскакує на мене на кровать. Зайчика. І ау-ау-ау, я розумію, що щось трапилось. Мабуть, хурма та спрацювала. Треба бігти. Боже, вставати з кроваті, в мене спина. Поки я вдяглася, там одну ногу за коліна, другу за... Ну, в общем, а ця коло дверей скаче, підскакує і хвостом мантиляє, так їй весело і радісно.
Думаю, ну, господи, ну не схоже ж на хвору собаку, щоб щось боліло, вона вже ж так не раділа. А вона біля дверей отак, як м'ячик, скаче, хвостом мантиляє. Ну що, іти надо. Вийшли на двір, вона через дорожку перебігла. Ну, в общем, розстройство. Почистила вона собі шлуночок, почистила, класно, да. Ну і все, ви ж розумієте, да, ще там пройшлись далі, трошки попісяли, ще пішли назад, вона там ще щось посиділа трохи. Кажу, ну все, пішли додому. Приходимо весело додому, вона в коридорі, я знімаю з неї ошейник, вона забігла в кімнату, в свій диванчик, в клубочок і спать. Клас. Можна вже лягти спати, як ти в півп'ятого ранку встав, погуляв вже на дворі, вдігся, роздігся, спина болить, я зараз буду, лягу спати. Ну, лягла ж, звісно. Включила телек, дивилась, ну і заснула вже, ну я не знаю, вже, мабуть, було десь 7 година ранку, тому що, ну, вже світло. Сплю, чую, опять мене нюхає. Весело, дивлюся, весела морда така сидить коло мене, дивлюся, о Боже, 9:30. Ну, в общем, я встала, кажу, ні, так не буде, це зараз зривайся, опять іди, ні. Приготувала сніданок, покормила її, поїла сама, короче, гуляти ми пішли в 11 ранку. І оце гуляли. Так довго так розповідала, да? А хотіла ж вам... В прошлому своєму відео я казала, що розповім про Нафаню, про те, що відбувається в хаті і як воно все буває. Да. Значить, ще до 40 днів Саші, ну буквально десь там за пару днів до цього, я щось тут робила, я вже не пам'ятаю на кухні. В общем, ця пригає вже, я збиралася йти з нею на двір. А потім що? От, у мене прийшло повідомлення, хтось там замовляє мох. І багатенько щось там, десь 5 літрів, що його треба пакувати. Думаю, ладно, не горить з нею, попакую мох, а потім піду. І починаю пакувати цей мох. Боже, як загарчить дрель. В общем, сусіди роблять ремонт. До цього тиша була повна. Боже, дрель, такий грохот. І там у Саші в кімнаті, в його кімнаті. Грохот оттуда. І починає все падати. Боже, я заскакую. Там дрель працює в стінку, я так розумію, нашу. І в мене все летить. Отак на поличках все, що там стояло. Та я зараз покажу. Бачите, що в мене тут робиться? Тут є... Ліки збирала, які не потрібні, треба все кудись діти. Так, стірка, ось куча всього гладить. Ладно, я ж не про це. Так, бачите оці полочки? І оце з оцих полочок всі оці мої туалетна вода, духи оці. Ну, в общем, все, що отут стоїть, контейнера отут не було. Все це падає отсюди. З дзеркала все падає на пол. В общем, вони от цю стінку робили проводку. Ну, я вже все вже на пол, я все хватаю, піднімаю і починаю стукати в стінку. Ой, я ще світло додавала. Так, в общем, все це падає, я стукаю в стінку, вони затихли. Прибігає сусідка, дівчина молода, прибігає, каже... Що трапилось? Кажу, я подивись, що в мене робиться. У мене все падає з полок, все на те саме. Кажу, ви мені в стінку продирявите насквозь. Вона каже, ні, не продирявимо. Він штрубить отак штрубу, як воно там називається, взагалі не знаю, електрика. Ну, кладе електрику, і виходить, що оце отак дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, бо цей вся стінка дребіжить, полочки дребіжать, і все падає. Ой, в общем, я зайшла сюди, сіла. І думаю, господи, ну, ангели-охоронці, чи Господь Бог, чи хто мене зупинив, що я не пішла на двір. Це було 10 хвилин.
Все, все затихло і тиша. Якби я пішла з дому, з Кеті, і оце вони все робили, коли мене дома не було. Уявляєте собі, що я приходжу додому, а в мене дома, в Сашиній комнаті, все, що було на поличках, наче отак рукою змили, і все лежить на полу. Я не знаю, що б зі мною було. Ну що, от що можна думати в такому випадку було б? Якби я не чула ту дрель, і якби я не в цей час не була вдома. Та хоч би з Кеті, хоч би на роботу пішла. Це могло б, ну, в будь-який час. В общем, сіла я і думаю, господі, отак ми на Фаня, домовий, там щось пропало, я й досі за той пульт не можу заспокоїтись, куди він мог дітися. Це ж, Боже, коли це ще було. Я точно пам'ятаю, що я навіть постіль перестіла, що той пульт до подушки прилип. Ну, я зараз вже думаю, ну, може, в наволочку якось десь він там заліз, що я ту подушку переклала. Ну, я ж його знайшла під подушкою. Але ж уже після того, як купила новий пульт. А ще ж Саша з розповідями про Нафаню, його, ну, я не знаю, він його явно бачив, він розповідав, який він, як він виглядає. Я не знаю, я не бачила ніколи і кажу, я йому завжди казала, ну не всім дано бачити. От ти бачиш, а я ні. А останнім часом то він взагалі казав, ну ми там сидимо, вечеря, він каже, от Нафаня там мімо побіжав. Може і побіжав, я не знаю. Ну я не бачила. Ой, але ж сказати, що я зараз там повністю стверджую, що немає цих явищ, ні. У мене як померла мама, господі, стільки всього було такого, ну, незвичайні речі такі. Ну, то телефон той Nokia просто серед ночі у брата з дружиною, серед ночі спрацював фотоапарат в телефоні, в кнопочному. Клац, фотографія. Після маминої смерті. Ну, дуже багато всяких оцих тих самих, ну, я до чого кажу, що інколи бувають такий збіг, що, як би я це пояснила, якби я не була вдома. Я не знаю, я після цього мені б, страшно було, я аж заїкаюся. Мабуть, страшно було б в хаті знаходитись. Бо що б я собі подумала? Що це щось так не подобається, щось так, що це можна було все позмітати і все попадало на пол, це в його кімнаті. Розумієте, да? Які бувають випадки. А ми грішимо на тих Нафань і на всіх. Хоча Нафань у мене там стоїть, і гроші в його лежать, і медок, і все на світі. Саша в нього вірив, і я кожного разу кидаю туди конфетку і кажу, ну що, Нафанічка, мабуть, я тобі подобаюсь, і ти мені нічого поганого не робиш. Да, недавно усю ніж. Прийшла Віка, кажу, Віка, в мене пропав ніж. Все, перерила всю квартиру, пропав. Єдиний гострий ніж пропав. Мама, знайдеться. Ну, звісно, знайдеться. Пару днів пройшло, я поливати квіти, ніж торчить в квітах. Я згадала, що я там підпушувала земельку, поливала, і там його і ткнула. От і все. От і всі пояснення. От такі бувають випадки. Угу. Так що не дуже ми, як то кажуть, наговорюєте на своїх домовушок. Треба розбиратися, що воно, як воно і як воно буває. Ой, все буде добре. Але ж я все одно в ці явища вірю. Но не завжди воно так. Ні, щось таке набалакало. Ну,
Боже, я згадую у Людки, у моєї подружки, як кровать її там тряханула. Це не землетрусу, не землетрусу, нічого не було. Боже, щось я нічого вимовити не можу. Бо спина в мене болить. Так, я вам розповіла, як воно буває. Я як ота бабуся на печці, знаєте, чи на віконці. Як там її бабушка Аріна була, чи хто там. Віконце відчиняється, вона там все розповідає. До побачення, віконце закривається. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Бо мене дивляться без підписки. Я розумію, хто дивиться. З Машиного каналу, з Вікиного каналу. Ну, не тяжко, на колокольчик підтримати мене. Я вас всіх дуже люблю. Всім дуже дякую за коменти, за підтримочку. Все добре. Ну, то й все. Я все розповіла. Перці були смачні. Якщо про перці починалося, то перці були смачні. Віка з Машею сказали, що такі вони повинні приготувати, а от начала до кінця. Спочатку до кінця. І так виправляєте мою українську. Я не ображаюся, навіть навпаки. Мені це так весело, коли в одному відео 15 слів, такий перевод на українську. Да, нічого, все буде нормально. Все, всіх люблю, всіх цілую. Всім пока. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна.